Щоб не трощили доріг, президент підписав закон про збільшення штрафів для переповнених вантажівок. За зібрані гроші можна буде відновлювати зруйновані тими фурами, шляхи і запроваджувати нові методи зважування машин. Останнє до слова вже встигли в тестовому режимі запустити на Київщині. Там вантажівки важать просто на ходу. Коли це запрацює наповну і чому зараз так важко ловити несумлінних перевізників, Аліна Матвійчук розкаже. Це міст на Харківщині. Точніше, був ним, допоки з місяць тому не обвалився. А це вже Миколаївщина. Дорогу, що радше нагадує смугу перешкод, місцеві перекривають ледь не кожного літа. Уся траса помережена асфальтними коліями та вибоїнами. А це відтинок дороги, що йде через село Молодків на Івано-Франківщині. Жителі взялися латати самотужки на початку вересня. Та вже ледь не за день усі їхні старання у прямому сенсі розбили вантажівки. Немає технологій в світі, будівництва доріг, маю на увазі, яка може витримати постійне навантаження, перевантаження фур на 50-100 тонн. 140 тонн – саме стільки важила найважча фура, яку спіймали на перевантаженні в Україні. Максимально дозволена вага, до слова, 40 тонн. Аби дати раду несумлінним перевізникам у вересні, депутати ухвалили збільшити штрафи для порушників вагових обмежень. Закон із цього тижня вже діє. Штрафи сягатимуть понад 30 тисяч гривень. Гроші мають іти в дорожній фонд. Такі великі штрафи, це має бути всього-навсього бар'єром для того, щоб не продовжували вбивати дороги. Штрафні санкції обов'язково будуть йти в дорожній фонд, а це, знову ж таки, дуже логічний зв'язок, що от руйнуєте, будь ласка, все вкладаємо знову в дороги. Попитати, чи лякають нові стягнення потенційних порушників, ми приїхали на один із вагових комплексів, де й мусять перевіряти вантажівки та виписувати ті самі штрафи. Велика кільцева дорога – одна з найбільш насичених автомагістралей столиці. Тут щохвилини проїжджає зо 10 ось таких от ваговозів. Але жоден ще й досі не наважився зважитися на ось цих вагах. Тут вантажівки не було вже понад місяць. Це комунальник Дмитро показує так звану книгу відвідин. Разом із колегами хоч і працюють тут цілодобово, та вантажівок не зупиняють і не штрафують, бо ж за законом не мають такого права. Вони лише обслуговують величезні ваги. Прочерки. А от держустанова «Укртрансбезпека» усі права має. Та її працівників, які на кожному комплексі мають бути неодмінно, каже Дмитро, тут не бачив від серпня. Наша служба здійснює контроль за всім комерційним транспортом. Тобто це таксі, пасажирські автобуси, вантажні, транспортні засоби. І це все тільки 8 реальних людей на території міста Києва, Київської області. В «Укртрансбезпеці» пояснюють, просили збільшити штат, але марно. А з такою кількістю обов'язків на одну реальну людину хоч розривайся. По Україні станом на сьогодні ми проводили аналіз, у нас працює 126 працівників. Звісно, людей просто катастрофічно не вистачає. Певнять, без збільшення штату діла не буде. Та тут комунальники готові посперечатися. Ми не маємо права контролювати, а «Укртрансбезпека», вона каже, що в них нема працівників. Тому дуже питання, візьміть працівників, забезпечте. Немає такої можливості, дороги наші, ми забезпечимо, дайте цю функцію контролю. Тим часом, поки повз наш старий ваговий комплекс проїжджає чергова переповнена фура, на в'їзді до столиці облаштували сучасні ваги. Масу вантажівки вимірюватимуть на ходу, кажуть, за півтора року таких в Україні буде із сотня. Ми будемо йти до того, щоб автоматизувати максимально цей процес, максимально зменшити вплив і присутність людей на лінії, інспекторів трансбезпеки. Поки що керуватимуть процесом тут ті ж самі працівники «Укртрансбезпеки», яких вже й так не вистачає. Та хоча нові зміни, ба навіть штрафи, схвалюють і водії ваговозів. Я согласен. Дороги будуть веселей. Я тільки за, щоб не возили перегрузи. Повноцінно нові штрафи запрацюють лише після перерозподілу повноважень. Ми хочемо передавати ці повноваження частково до органів місцевої влади, які будуть теж займатися габаритно-ваговим контролем, власне, вже ці комплекси встановлювати, фінансувати, обслуговувати і накладати штрафи. До кінця року точно ми подамо. Сподіваюсь, що народні депутати парламентарі швидко опрацюють і підтримують. А допоки стягувати страшні штрафи буде нікому, дороги й далі чавитимуть перевантажені фури. Аліна Матвійчук, Юрій Долгоручко, Сергій Дикун. Програма «Вікна». СТБ.